активності. Ні лайків нових. Треба якесь відео зняти. Вірусняк якийсь. Просто сенсацію. О, придумала. Єс. T-10, 9, 8, 7, 6. Люди! Я передумала! Я не хочу бути першим відеоблогером в космосі! Випустіть мене! Тихо, тихо, стоп, марафон! Слухай, Асю, ти з тою групою чистилище перегнула палицю. Тепер з нами ніхто не розмовляє. Та я вже зрозуміла. Слухай, а давай я зроблю групу красилище, щоб нас знову полюбили. О, класно. То тепер ти будеш викладати красиві фотки однокласників і писати, які вони прикольні. Та не всіх однокласників, то тільки наші. І що, нас знову за це полюблять? Ну там. Там, де ми є! Андрюха. Кажуть, в тебе можна купити все, що завгодно. Так, можна. А що тобі треба? А що в тебе є? Добре. Зараз. Подушка спати на уроках, планшет, плин до прання, кіт сидить, клас, блин, куди пішов? Тебе воду заможу. Туалетний папір, яйця, фен. Так. Волейбольний м'яч. Локус. Так, ще є штани. Камера. Усім привіт! Ви на каналі Hello N. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який герой вам сподобався найбільше. І що мені ще зняти про школу?